Кім Чен Ін вирішив відправити на війну проти України 12 тисяч солдатів. Серед них і бійці спеціального призначення. Такі дані отримала розвідка Південної Кореї. Президент країни Юн Сок Йоль навіть скликав термінову нараду з питань безпеки. На ній обговорив участь військових КНДР у війні Росії проти України. Медіа Південної Кореї також повідомляють, що 1500 солдатів КНДР вже прибули до Владивостока. Їх доставили 4 десантними кораблями та 3 суднами супроводу. Наступну частину військ Пхеньян відправить найближчим часом. Зазначається, що північно-корейські солдати перебувають на російських базах у Владивостоці, Уссурійську, Хабаровську та Благовіщенську. Їм видали російську військову форму і зброю. Розвідка Південної Кореї припускає, що на фронт вони поїдуть після завершення підготовки. Натомість у НАТО досі не підтверджують перекидання бійців КНДР до Росії. Генсек Альянсу Марк Рюта запевняє, що доказів цьому поки немає. Проте він у постійному контакті із Південною Кореєю, стверджує зворотнє. Зацитую. Наразі наша офіційна позиція полягає в тому, що ми не можемо підтвердити повідомлення, що Північна Корея активно з солдатами залучена у війну. Але це, звісно, може змінитися. У будь-якому разі, навіть якщо Північна Корея фізично не присутня на полі бою, вони допомагають підживлювати агресивну війну Росії проти України, разом з іншими, такими як Іран, Китай. Для чого Пхеньяну допомагати Москві живою силою? Видання The New York Times пояснило мотиви Кім Чен Іна. Він хоче дати своїм військовим бойовий досвід, якого у КНДР не було вже упродовж десятиліть. Крім цього, Північна Корея постачає Росії зброю, зокрема і балістичні ракети КН-23. Інженери та військові КНДР прагнуть зібрати якомога більше інформації про їхню ефективність, модернізувати, щоб підвищити привабливість для потенційних покупців. Водночас експерти в коментарі виданню пояснили, що Північна Корея навряд чи задіє значну кількість бійців найближчим часом. Мовляв, така операція вимагатиме ретельної підготовки і КНДР, і Росії, подібної до спільних військових навчань, які регулярно проводять Південна Корея та США. Інші експерти не відкидають варіант, за якого північно-корейські бійці одразу після потрапляння на фронт здадуться у полон. Так вважає кореєзнавець Леонід Петров. На його думку, солдати КНДР до цього не мали змоги залишити свою країну, а тепер, звільнившись від режиму Кім Чен Іна, можуть попросити притулку в Росії чи за її межами. Цитата далі. Люди втікають від репресивного режиму Кім Чен Іна, опинившись на лінії фронту, і без великих труднощів можуть залишити окоп чи здатися або просто загубитися в тих місцях без дислокації. Вони, можливо, можуть залишитися в тій країні, в якій зараз перебувають, або вибрати переїзд до Південної Кореї, де вони вважаються громадянами Республіка Корея. Таким чином у них буде певний вибір місця перебування. Кінець цитати. У тому, що Путін відправить бійців КНДР воювати проти України, не сумнівається Кирило Буданов. Очільник ГУР заявив, що в Росії тренують близько 11 тисяч північно-корейських солдатів. Він стверджує, що вони будуть готові до відправки в Україну 1 листопада. При цьому використовуватимуть російську техніку та боєприпаси. Перший підрозділ із 2600 осіб вирушить до Курська, переконаний Буданов. Куди поїде решта бійців, поки невідомо. Водночас глава розвідки Естонії Анс Ківісельх вважає, що в такій кількості солдати КНДР все одно не змінять ситуацію на фронті. Проте є нюанс. Далі дослівно. Можливе відправлення Північною Кореєю на український фронт таких сил не принесе якихось суттєвих змін на полі бою. Однак, якщо це продовжиться протягом тривалішого періоду часу, то це може зіграти суттєву роль у майбутніх боях. Кінець цитати. Нагадаю, що Володимир Зеленський днями теж підтвердив, військовий КНДР вже проходять підготовку в Росії. За словами президента, йдеться про близько 10 тисяч солдатів із різних родів військ. Крім цього, частина офіцерів із Північної Кореї вже перебуває на окупованих територіях України і беруть участь у спільних навчаннях. Друзі, на вашу думку, як західні партнери мають відреагувати на такий крок КНДР та Росії? Чи допоможуть союзники Україні своїми військами? Пишіть власні версії в коментарях. Північно-корейські солдати були зняті, як отримують
уніформу і спорядження на полігоні на Далекому Сході Російської Федерації. Так зазначає CNN. Це також підтверджує Національна розвідувальна служба Південної Кореї. Зазначається, що 1500 солдатів були відправлені для військового навчання перед відправкою на лінію фронту в Україні, що є явною ознакою постійного потеплішення відносин між Москвою та Пхеньяном. На відео, наданому CNN, українською урядовою організацією, Український центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, можна побачити довгу чергу солдатів, які стоять у черзі, аби отримати форму. Вважається, що солдати розмовляли корейською, хоча низька якість звуку не дозволяла повністю зрозуміти їхню мову. Після прибуття до Росії новобранців із Північної Кореї попросили заповнити анкету, вказавши розміри головних уборів, форми та взуття. У копії анкети, яку публікує CNN, верхня частина на розмір форми написана російською. А на Донеччині, ймовірно, ідентифікували інженера з КНДР, присутнього на запуску росіянами ракет по Україні. Так повідомляє розвідка Південної Кореї. Розвідслужба за допомогою програми розпізнавання облич проаналізувала світлину, яка, ймовірно, була зроблена на Донеччині. Програма розпізнавання облич виявила, що зовнішність людини на знімку з України на понад 80% збігається з інженером, який супроводжував диктатора Кім Чен Іна раніше. Боєць Збройних сил України Станіслав Бунятов написав у своєму каналі про армію КНДР в Україні. Зазначив, що на Україну чекають складні часи. Уточнює, мобілізаційний ресурс УРФ не закінчився, вони купили корейців на... Власне, не тому, що у них не вистачає людей, а тому, що це в десятки разів дешевше. Давайте далі звернемось до безпосередньої цитати. Нічого не зміниться глобально. Там, де мали штурмувати росіяни, будуть штурмувати корейці. Але вже без взаємодії. Масового дезертирства не буде, бо ми елементарно не маємо змоги провести для них агітацію через ЗМІ. Вони вилізли з печери. Глобально ми відчуємо зміни, якщо на фронт зайде повноцінна армія з керівництвом, по кількості більша, ніж росіяни могли мобілізувати. Тоді вони зможуть налагоджувати якусь спільну лінію фронту, взаємодію та операції, написав військовий. Воюватимуть як буряти. Військові з КНДР будуть без своїх розпізнавальних знаків, так заявляє Центр протидії дезінформації при РНБО. Андрій Коваленко сказав таке. Їх мають переодягати у військову форму Російської Федерації. Вони мають бути без північно-корейських розпізнавальних знаків, як буряти, військові РФ, які направлені у Курську область, відбувати суджу. Кінець цитати. Так от, друзі, за даними пана Коваленка, далі північно-корейських солдатів можуть перекинути до прикордоння Білгородської області. Пересування тисяч військових КНДР до РФ вже фіксують з супутника. Андрій Коваленко зазначив, що мова йде про близько 12 тисяч людей. А у Владивостоці вже розгорнутий спецназ у чисельності 1500 вояків. Тим часом в ГУР заявляють трішки меншу цифру. Кирило Буданов уточнив, що 11 тисяч кандерівців будуть готові воювати в Україні вже з 1 листопада. Далі послухайте. Північно-корейські війська будуть використовувати російську техніку та боєприпаси. Перший кадровий склад із 2600 солдатів вирушить до Курська, де Україна створила плацдарм із запеклими боями. Про це пізніше. Куди підуть північно-корейські війська, незрозуміло, додав Буданов. Видання «Київ Індепендент» називає це першим кроком до світової війни. Зокрема, журналісти посилаються на слова Володимира Зеленського, який заявив, що Москва планує фактично втягнути Північну Корею у війну найближчими місяцями. Пишуть, що Москва і Пхеньян поглибили військову співпрацю, оскільки Росія шукає зброї та іншої підтримки у своїй повномасштабній війні проти України. Північна Корея постачає Росії балістичні ракети і величезну кількість артилерійських снарядів. Іран є ще одним союзником Російської Федерації, який допомагає Москві в її агресії проти України. Тегеран надав Росії тисячі безпілотників камікадзе «Шахет», які використовуються для щоденних атак по Україні. Саме про це йдеться в матеріалі. Що ж РФ відкрито підтягує своїх поплічників, друзі? Як на це відреагує світова спільнота, зокрема Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, ну і зрештою НАТО? Як ви вважаєте? Напишіть просто зараз в коментарях. Також тисніть на лайк, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ще раз повторюю вам, оскільки це важливо. Будь-яка ваша активність дозволяє просувати контент, який ми для вас створюємо, мережею YouTube. Мене звати Юрій Бібік, дякую за увагу, побачимось в наступних випусках. Залужний розкрив карти про кінець війни. Шокуючий прогноз МВФ, економісти знають вже, коли буде мир. Стаття на Bloomberg розкрила очі українцям, нас вже продали. США не бачить перемоги, і Трамп, і Харріс
змусять Україну підписати загрозливу угоду про кінець війни. Але про все по черзі. Далі за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Підпишіться, аби не пропустити найголовніше. Почнімо. Питання території не є першорядним для України при врегулюванні війни з Росією. Про це пише в інтерв'ю газеті The Daily Telegraph український посол у Великій Британії Валерій Залужний. Давайте далі наведемо цитату з цього інтерв'ю. Я не згадав території. Я говорив про захищеність, безпеку та почуття перебування у власному будинку. Якби я жив у своєму будинку і знав, що мій сусід привласнив собі частину мого саду, я б сказав, що нам треба вирішити це питання. Якщо не зараз, то нашим дітям доведеться вирішувати його, сказав екс-головком. Друзі, справа в тім, що ще 16 вересня видання «Політико» повідомило, що екс-головнокомандувач Збройними силами Валерій Залужний був проти наступу на Курську область Російської Федерації. Бо це ще тоді, коли президент України Володимир Зеленський вперше заговорив про нього на початку 24-го року. Британія підтримує Залужного, просить тепер буквально вивести війська з Курська. Ось в інтерв'ю NV, офіцер британської військової розвідки, у відставці Френк Ледвідж назвав помилкою Курську операцію. Наголосив, що росіяни не скоїли дурниці і не перекинули ключові сили з півдня та сходу України саме на Курщину. І таким чином українському командуванню не вдалося досягти однієї з основних цілей цієї операції – відволікти увагу росіян від Південного та Східного фронту. Західні чиновники, з якими я нещодавно спілкувався, зауважують, що їхні очікування стосовно намагань Росії видворити українські війська не виправдалися, сказав Ледвідж. Це була його цитата. Він також додав наступне, цитую. Я вважаю, що це була помилка, тому що тепер одні із найкращих бійців Збройних сил України, які вам дуже потрібні, змушені утримувати територію, яка вам ні до чого. Хіба що у віддаленому майбутньому, можливо, буде використана під час переговорів. Курська операція була азартною ставкою, але якби військове командування України обговорило її зі своїми союзниками, чого вони не зробили, ті могли б назвати це немудрим кроком, підсумував військовий експерт. Ну і тим часом видання Bloomberg пише, що Вашингтон не бачить сценарію перемоги України. Давайте далі наведемо уривок. Україна скоро буде продана. Якщо це твердження здається надто жорстоким та остаточним, подумайте про докази. Росіяни зайняли 1/5 її території, і незважаючи на всі зусилля українців, їм нічого не вдалося вдіяти. Армія Росії отримує все більш досконалу зброю, тоді як українці важко підтримують свої сили, пише колумніст видання Макс Гастінц. Це його особиста думка, це варто підкреслити. Ну що ж, друзі, днями Міжнародний валютний фонд назвав дату кінця війни. Отже, у новому прогнозі МВФ відсунув на рік терміни завершення інтенсивних бойових дій. Пояснили, що очікується, що війна триватиме протягом наступного року. В 25-му створюватиме тиск на витрати, відкриваючи таким чином додаткові потреби у фінансуванні. Сили оборони України звільнили село Кругляківка на Харківщині. Спецпризначенці ГУР та інші підрозділи зачистили від росіян важливий населений пункт біля Куп'янська. Операція із повернення контролю над Кругляківкою тривала із 7 по 14 жовтня 2024 року. Ворог чинив опір, намагався контратакувати, однак зазнав поразки, зазначається у повідомленні Головного управління розвідки Міноборони України. Також йдеться, що спецпризначенці відбили штурм противника і згодом витиснули окупантів із населеного пункту. Шляхи пересування російських військ також заміновано. Тим часом, за даними карти Deep State, путінські армійці просунулися біля Кліщівки і Максимільянівки. Пройшли вперед також біля Вугледару. Аналітики зазначають, що на початку місяця ворог мав тактичний успіх біля Приютного і досі намагається його розвинути. Окупанти провели атаку силами мотоциклетних підрозділів. Канал «Ніколаївський Ваньок» так описує цю ситуацію. Далі цитую. Противник поперся вперед на Бердянському напряму. Не без проблем, але малочастковий успіх. Закріплюється у лісосмугах у районі Левадного та здійснює підготовку до подальших дій. Росіян зустрічають вогнем. Але тут, звичайно, суб'єктивна ситуація чи не дзеркальна, як із Вовчанськом у травні. Доповідаємо, що ми готові, а виявилося, що якось зовсім не готові. Також, як і було у травні на Харківському напрямку, розвідка надала абсолютно всі дані, коли, ким і як противник збирається йти. Але в результаті все одно якимось чином опорні пункти втрачені. Кінець цитати.
А поки, за даними лейтенанта ЗСУ із позивним «Алекс», українським воїнам вдалося зупинити штурм РФ у районі Турецька. Зазначається, що неподалік Неліпівки дуже добре попрацювали наші танкісти. Цілий день була кропітка робота. Відбивали накати ворогів, викурювали зі сховищ штурмові групи. Як результат, близько 40 армійців Путіна вдалося ліквідувати. Окупанти всупереч погоді стали частіше використовувати техніку у штурмах на Донбасі, заявляють фахівці Американського інституту вивчення війни. Зокрема, вони зазначають, що російські сили продовжують посилювати механізовану активність у західній частині Донецької області на тлі повідомлень про початок осіннього бездоріжжя. Окупанти хочуть полегшити просування відкритими полями до настання дощової погоди, пише видання РБК «Україна» із посиланням на свіжий звіт. Аналітики Інституту вивчення війни зафіксували 3 механізовані атаки чисельністю до батальйону на заході Донеччини лише за останній тиждень. Це помітне збільшення темпу, оскільки із кінця липня до початку жовтня 2024 року окупанти всього провели 4 такі атаки. Активізувався противник на Запорізькому напрямку. Офіцер Плюс пише, що тут загарбники активно використовують FPV-дрони на оптоволокні, які, цитую, «спокійно долітають до самого Оріхова і створюють чимало проблем». Кінець цитати. Росіяни знищили міст в Олешках, очікуючи українського контрнаступу. Про це повідомляють в АТЕШ. Зазначається, що вранці 18 жовтня росіяни знищили переправу через річку Конка на Херсонщині. Агент руха теж зі складу 61-ї бригади морської піхоти ЗСРФ повідомляє, що це може бути пов'язане із ймовірним наступом українських сил на Херсонському напрямку. Партизани стверджують, що військовослужбовці зазначеної бригади противника раніше неодноразово отримували розвідувальну інформацію про можливий наступ українських сил. Повідомляється також, що всі підрозділи у глибині до 15 кілометрів були переведені на повну бойову готовність. Однак це лише одна із версій. Окупанти могли підірвати міст з іншої, поки що незрозумілої причини. За даними Генерального штабу ЗСУ, впродовж минулої доби на фронті відбулося понад 200 бойових зіткнень. На Куп'янському відтинку фронту Сили оборони відбивали 23 атаки окупантів у районах Голубівки, Синьківки, Новосинового, Степової Новоселівки, Піщаного, Колісниківки, Вишневого та Лозової. Ще на Харківщині ворог 4 рази проводив наступальні дії у районі Вовчанська. Тим часом, згідно із карт Інституту вивчення війни, росіяни просунулися у Курській області. У звіті пишуть, що геолокаційні кадри останніх днів свідчать про те, що армія Росії продовжує проходити в полях на захід від Малої Локні на північ від Суджі. Зазначається, що це сталося під час механізованої атаки чисельністю приблизно у взвод. Російські так звані воєнкори стверджують, що війська РФ нібито сформували тактичні півоточення військ ЗСУ у районі Любимівки та Толстого Лугу. Обидва населених пункти знаходяться на південний схід від Коренового. Також, за їх твердженнями, українські війська буцімто відходять від Зеленого шляху та Плехово. Крім того, росіяни, як стверджується, можливо, захопили Плехово. Водночас блогери РФ кажуть, що їхні війська нібито просунулися ще й на південний схід від Коренево у районі Зеленого шляху та Дар'їно. На схід Коренево біля Крем'яного та в Ольгівці. Ще на північний схід від Суджі у Черкаському Порічному, Михайлівці та Мартинівці. Проте, як пишуть аналітики інституту, візуального підтвердження цих російських заяв немає. А тим часом поліські десантники відбивають напад ворога на село Вікторівка – Кореневського району на Курщині. Українці там знищили 3 ворожі БТРи. Ці кадри оприлюднила 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Зазначають, що окрім 3 бронетранспортерів, їм вдалося знищити близько взвод 155-ї російської бригади морської піхоти. Перший БТР було підбито ударним дроном та добито танком. Другий уражено із джавеліна. Третій наїхав на міну, яку підготували десантники-сапери. Усе, що думаєте щодо почутого та побаченого, напишіть в коментарях. Також натисніть на лайк, аби це відео побачило якомога більше користувачів. Підписуйтесь також на канал і ставте вподобайку цьому випуску. Україна може відновити запаси ядерної зброї.
Такий варіант всерйоз розглядають на Банковій у випадку, якщо Захід не запросить Україну до НАТО. На це під час виступу у Брюсселі натякнув Володимир Зеленський. Президент нагадав, що Будапештський меморандум обіцяв Україні захист в обмін на відмову від ядерної зброї, але документ не спрацював. За словами Володимира Зеленського, тепер безпеку Україні може повернути або членство в НАТО, або відновлення ядерної зброї. Про це глава держави прямо сказав в очі Дональду Трампу під час нещодавньої зустрічі. Що відповів кандидат у президенти США? Послухаємо Володимира Зеленського. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. І я вважаю, що мене почув. В даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Такий несподіваний поворот від Зеленського став ударом і справжнім шоком для Заходу. Про це каже військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Водночас експерт підтвердив серйозність намірів України. За його словами, він мав розмову із українським чиновником, який наголосив, у випадку повторного нападу Росії на Київ Україна відновить ядерну зброю, процитує аналітика. У нас є матеріали, у нас є знання. Якщо буде наказ, нам знадобиться лише кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу, попередив український чиновник, який займається постачанням зброї. За його словами, Заходу слід, цитую, менше думати про червоні лінії Росії і набагато більше про наші червоні лінії. Кінець цитати. Нездатність партнерів підтримати Україну іншими методами фактично підтвердив і Валерій Залужний. Чинний посол України у Великій Британії заявив, що вийти зі стану затяжної війни із Росією майже неможливо. Мовляв, шанс був під час контрнаступу у 2023 році. Однак тоді Захід не надав Україні достатньої кількості зброї. Тож і поразки Москви не сталося. Ультиматум Зеленського – НАТО або ядерна зброя – підтримують і деякі народні депутати. Наприклад, Олексій Гончаренко. Ось що він каже, цитую. Ще у 2022-му я почав говорити, що нам потрібно відновлювати ядерний статус. Санкції? Про які санкції можна думати, коли нас всіх хочуть вбити та знищити? Подумаємо вже після. Кінець цитати. Гончаренко додав, що ставив питання Руба – НАТО чи відновлення ядерного статусу – на нещодавній конференції у Мюнхені. Запитував про це в Ентоні Блінкена. Той підтвердив, що Будапештський меморандум не спрацював. Однак на запитання так прямо і не відповів. У Офісі президента тим часом спростовують наміри України відновити ядерну зброю. Радник глави держави Дмитро Литвин назвав цю інформацію вкидом, а керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко – вигадками західних журналістів. Проте цікаво інше. За кілька днів до початку Великої війни, у лютому 2022-го, Володимир Зеленський на тій же конференції у Мюнхені вже порушував питання ядерної зброї. Тоді він давав партнерам останній шанс врятувати Будапештський меморандум. Мовляв, якщо всі підписанти визнають його недієвим, то і рішення України відмовитися від ядерної зброї вважатиме недійсним. Ось що тоді сказав президент. Я ініціюю проведення консультацій у рамках Будапештського меморандуму. Скликати їх доручено міністру закордонних справ. Якщо вони знову не відбудуться, або за їх результатами не буде гарантій безпеки для нашої держави, Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює і усі пакетні рішення 94-го року були поставлені під сумнів. На той момент така різка заява Володимира Зеленського стала реакцією на слова партнерів. Зокрема, посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен у 2022 році назвала Будапештський меморандум угодою, що не накладає юридичних зобов'язань на країни, які його підписали.
Тож у підсумку виходить, що навіть через понад 2 роки Володимир Зеленський не відмовився від своєї ідеї. І фактично висунув Заходу ультиматум. Якщо той не готовий виконувати зобов'язання, Україна діятиме на свій розсуд. Як альтернативу Володимир Зеленський представив план перемоги. 16 жовтня президент представив його у парламенті. Частина українців розкритикувала документ за те, що перемога в ньому напряму залежить від дій Заходу. Однак важливо і те, що Україна дала союзникам 3 місяці на відповідь. Досі жоден із лідерів публічно не озвучив своє ставлення до плану. Тепер стало зрозуміло, що документ – це лише частина задуму, і на Банковій існує план «Б», у якому немає 100% сподівань на Захід і безпекові гарантії НАТО. Цілком можливо, що Володимир Зеленський спонукає Захід прийняти план перемоги, а з ним – надати Україні далекобійну зброю і дозвіл бити нею по Росії, а також оголосити про запрошення в НАТО. У разі відмови наслідки можуть бути ще гіршими. Схоже, українська влада розглядає сценарій ескалації війни без поступок Росії, що можуть критично сприйняти на Заході. Це небезпечний крок, що може позбавити нас підтримки світової спільноти. З іншого боку, Банкова ніби каже, нам не залишають вибору, оскільки ми не маємо змоги захищатися в таких умовах. А як думаєте ви, наші глядачі? Долучайтесь до обговорення в коментарях. Крим під ударом. Полетіли ракети та дрони. Сирена не стихає. Окупаційна влада намагається захистити Керченський міст. Як саме? Про це далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Паніка у тимчасово окупованому Криму. На півострові оголосили повітряну тривогу. Місцеві пабліки повідомили про атаку дронами та ракетами. По всьому Криму зупинили рух громадського транспорту. А жителів закликали прийти до укриття. Хтось прислухався, а комусь байдуже. Ось як виглядали вулиці Севастополя. Один із пропагандистських телеграм-каналів Севастополя просто в істериці. Там роздратовані тим, як безвідповідально люди відреагували на сирену. Особливо на тлі нещодавніх прильотів по нафтобазі у Феодосії. Паблік пише, цитую, «Для тих, хто в танку, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, перебувайте в укриттях». А ще нагримали на дітей та їх батьків. «Смертельно небезпечно. Тривога. Діти як каталися, так і катаються». Може, батьки впізнають своїх і розкажуть про те, як поводитися під час тривоги. Кінець цитати. Чати окупантів рясніли повідомленнями про ракетну загрозу як для північних та південних, так і для східних районів Криму. Далі цитую. Керч. Заходи безпеки. Працюють ППО. Йде збиття ракет. Кінець цитати. Окупанти стверджували, що півострів атакували крилатими ракетами «Шторм Шедоу». Зазвичай Україна запускає їх із бомбардувальників Су-24. У Керчі, схоже, відреагували на попередження. Кримські пабліки повідомили про роботу ППО. А ось так виглядав у цей момент Керченський міст. Його прикрили димовою завісою. Це такий захід маскування, аби уберегти конструкцію від знищення. Судячи із повідомлень у пабліках окупантів, міст нібито був однією із цілей атаки. Цитата. «Ще літаки. Носії штормів. Ціль на Кримський міст. Увага! Повідомляють про ймовірну роботу ППО на підльоті до Керченської протоки». Кінець цитати. Також про вибухи повідомляли жителі на іншому кінці тимчасово окупованого Криму – у районі Джанковського аеродрому. Там Росія тримає свої військові борти. Чи були влучання, наразі невідомо.
Після цього пропагандистські канали заявили про нібито успішне відбиття ракетного обстрілу. І миттєво стали очікувати подальших ударів. Пабліки писали, цитую, «Очікуємо пуски крилатих ракет від Запоріжжя. Відбулася друга хвиля пусків ракет на східну, південну частину Криму». Кінець цитати. Подібні атаки на Крим підривають військовий потенціал армії РФ на півострові. Так вважає британська розвідка. Там проаналізували удар ЗСУ по морському нафтовому терміналу у Феодосії 7 жовтня. І нагадали, що це далеко не перше успішне ураження цьогоріч. Мовляв, раніше під приціл потрапили системи ППО загарбників, аеродроми, командні центри, військово-морські об'єкти та переправа через Керченську протоку. Чекаємо подальших новин про ефективне знищення окупанта у тимчасово окупованому Криму. А поки ж підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайки цьому відео.